Друзі, вітаю на Українській правді. Далі будемо говорити про міжнародні події, які відбуваються в Києві, бо справа в тому, що до Києва прибув держсекретар Ентоні Блінкен. Буду говорити про це не сам. Долучаю одразу до нашої розмови Володимира Огриська, дипломата, міністра закордонних справ України в минулому. Пане Огриско, я вас вітаю. Вітаю, пане Дмитре, доброго дня. Пане Огриско, дивіться, яка історія. Я сьогодні спостерігав за офіційною частиною зустрічі держсекретаря Сполучених Штатів Етоні Блінкена з Володимиром Зеленським, а потім бачив традиційну неформальну зустріч. Це вже міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та Ентоні Блінкен вже обідали в київській піцерії. До цього вони були в Макдональдсі, якщо це казати про минулий приїзд Блінкена до Києва. На вашу думку, про що свідчать ось ці такі публічні неформальні зустрічі між міністрами закордонних справ? Пане Дмитро, я думаю, що це не те, що ми повинні обговорювати насправді. Знаєте, хто з ким повечеряв чи пообідав, що випив пепсі-колу чи кока-колу, це, ви знаєте, до політики ну, немає ніякого стосунку. Ми, якщо серйозні люди, то повинні говорити про серйозні речі. От мене інколи дивує, коли журналісти насправді не хочуть бачити ключових речей, а всю свою увагу звертають на якісь дрібниці і з них починають робити якісь псевдовисновки. Якщо ми говоримо про серйозні речі, то це дуже важливий візит, який продемонстрував, що американці з нами, що вони на нашому боці, що вони хочуть нам продемонструвати, що вони, так би мовити, нікуди від нас не втікли, що вони будуть продовжувати допомогу, що допомога обов'язково буде. Це надзвичайно важливий елемент того, який ми всі чекаємо. Безумовно, це та зовнішня частина, яка попадає на сторінки засобів масової інформації, хоча за лаштунками, як ви розумієте, обговорюються значно серйозніші теми, які вже не обговорюються публічно, а обговорюються тихо під час закритих переговорів без витоків інформації. А для того, щоб ми з вами оце от посміялися, то тоді йдуть обидва міністри поїсти попити кока-колу і поїсти піцу. От тому просто давайте, якщо ми серйозні, то давайте серйозно про це говорити. Ось давайте якраз я вас про це хотів спитати, що можливо ми за цим зовнішнім втрачаємо те, що насправді якою може бути мета візиту Ентоні Блінкена, бо я бачу великі форуми, які чекають на Україну. Це глобальний саміт миру в першу чергу, також саміт НАТО у Вашингтоні. І на вашу думку, чи обговорювалось на зустрічі з Блінкеном якраз рівень представництва Сполучених Штатів на саміті миру, який запланований на червень у Швейцарії? Я думаю, що ця тема саме саміту миру безумовно була присутня. Вона для нас є важливою, тому що потрібно справді зробити все, щоб на цей саміт з'їхалася максимальна кількість представників світу. Ми знаємо, що Російська Федерація зараз переходить в фінальну фазу боротьби проти цього саміту днями. Путін поїде до свого сюзерена в Пекін на доповідь, буде його просити про те, щоб Китай через свої можливості активізувався і працював проти цього саміту. Думаю, що буде просити, щоб Китай не був присутній на цьому саміті, висував якісь паралельні пропозиції, які можна було б вкидати для того, щоб фактично переводити дискусію з обговорення того, що пропонує Україна до обговорення кількох різних варіантів. Можливо, запропонують третю якусь папірчину для того, щоб ще більше збити увагу і відвернути її від українського плану. Тобто ця боротьба зараз виходить, повторюю ще раз, на фінішну пряму, і без сумніву ця тема була ну, мала б обговорюватися. Але ще, мені здається, важливішою була тема, що, власне, буде після цього саміту миру. Бо вже сьогодні деякі наші мудрі в лапках голови починають розганяти тезу про те, що треба переводити потім дискусію до переговорів з бандитами, вбивцями, з країною, яка
грубо порушила міжнародне право, яке фактично це міжнародне право розтоптало, і яка тепер виступає в ролі, ну, трохи не рятівника світу, тому що, мовляв, вона виступає за мир, а от Україна і західні союзники виступають проти цього. Але мир же ж може бути двох типів. Може бути справедливий, коли він базується на тому, що називається міжнародне право, і несправедливий, коли це лише передишка до нового загострення. Тому я думаю, що ці теми теж мали б обговорюватися. Ми з вами не були присутні під час цих розмов, тому ми не можемо стверджувати. Але я думаю, що без сумніву така тема не могла не стати предметом для обміну думками і переговорів. Щодо саміту НАТО, про що тут може просити Україна? Бо, очевидно, запрошення до НАТО ми на найвищому саміті, ну, не отримаємо, не будемо себе тішити зайвими мріями, як на мене. Ну, знаєте, на превеликий жаль, вість страху, як оце кажу, вже не перший тиждень, яка сформувалася і пролягає через дві столиці, Вашингтон і Берлін, вона продовжує мати місце, попри те, що якби ці дві країни для себе вирішили, що власні червоні лінії, які вони перед собою намалювали, насправді треба переступити і допомогти Україні перемогти цю недоімперію, то багато що в світі змінилося, змінилося б на краще. Я думаю, що це ще попереду, але станом на наступний липень, коли відбудуться зустрічі в Вашингтоні, безумовно, ми навряд чи можемо розраховувати на щось більш-менш суттєве, крім чергових запевнень. Ну, бачите, дехто в НАТО говорить про те, що на відміну від ЄС, вступ в НАТО – це коли ти вже фактично готовий. В ЄС ще можна готуватися під час процесу переговорів, а в НАТО, мовляв, треба вступати, коли ти вже повністю сумісний по всіх параметрах. Це, насправді, не відповідає дійсності. Якщо ми подивимося на приклади того, як деякі балканські країни, я зараз не хочу називати жодних конкретних імен і назв, щоб нікого не образити, але це були виключно політичні рішення. Ну, але оскільки всі бояться, ну не всі, але більшість країн, включаючи тих, про які ми згадали, бояться Росії як чорт Ланана, то вони і дмухають на холодну воду. Відтак, очікувати чогось надзвичайно конкретного, я думаю, що нам не випадає. Єдине, що ми можемо, про що ми можемо голосно говорити, про це про те, що нам потрібна та зброя, яка буде бити по глибині Росії, і відмова союзників від того, щоб забороняти нам цю зброю використовувати. Ви знаєте, ну, стрибати на одній нозі, коли в тебе друга зв'язана якоюсь важкою гирею, ну, це не дуже зручна позиція, особливо, коли йдеться про такого ворога, як Московія. Пане Гриско, тоді я хочу вас питати, що, можливо, на цьому саміті і на зустрічі Ентоні Блінкена з Зеленським обговорювали і питання майбутньої безпекової угоди між Україною та Сполученими Штатами. Це рамкові ось ці угоди, які ми укладаємо з різними країнами. Мені здається, що угода зі Сполученими Штатами в цьому списку була б найбільш важлива і була б перлиною серед цих безпекових угод. А ви як вважаєте? Я не вважаю, що назва безпекової угоди відповідає її суті, тому що це не безпекова угода, це угода про допомогу у сфері оборони і безпеки. Безпекова угода – це п'ята стаття Вашингтонського договору. Це коли на тебе напали, а твій союзник миттєво виступає на твоєму боці. А угода, яку ми вже угоди, вірніше, які ми вже підписали, яка буде підписана, такого, на жаль, не передбачає. Вона передбачає проведення консультацій. Що це за консультації? Ми з вами побачили дуже добре, коли
так званий Будапештський меморандум провалився з тріском ще навіть в 2014 році. Тому давайте не будемо себе обманювати, це не безпекові угоди, це угоди про співпрацю в сфері оборони. Але вони надзвичайно важливі, це дає нам можливість планувати свою діяльність з урахуванням тієї допомоги, яка зафіксована. І дуже важливо, щоб в цій угоді, яка безумовно ось-ось має народитися, я думаю, що якраз на Вашингтонському саміті її підпишуть, щоб вона передбачала дуже конкретні форми цієї допомоги. Щоб не було так, як ми півроку чекали рішення Конгресу про виділення нам чергової порції допомоги, а щоб ця угода, яка, до речі, підписується на 10 років, щоб вона передбачала щорічні конкретні форми і обсяги допомоги. Тоді це працюватиме безвідносно до того, чи буде президентом Байден, чи буде президентом Блінкен, чи буде президентом Сміт, чи будь-хто інший. Тоді ми будемо впевнені. Якщо, звичайно, такого не буде, тоді її значення для нас не буде настільки важливою, як нам би це було потрібно. Бо ми знаємо, що політичні настрої окремих політичних діячів змінюються їхні уподобання і інколи навіть і політичні смаки, а це може безпосередньо впливати на ключові для нас питання, як питання постачання зброї і необхідної техніки. Пане Гриско, тоді я вам наведу цитату Дмитра Кулеби, бо він казав про ще одну безпекову, точніше, не безпекову, мирний договір, який час від часу дістають росіяни і показують його, і на ньому акцентують увагу. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба був змушений знову на це реагувати. Я наведу його цитату. Я коли чую, як люди говорять, що Україна та Росія були близькі до мирної угоди навесні 2022 року. Але Україна її відхилила. Це одна з улюблених брехливих історій, які поширює Росія і ті, хто її симпатизує. Якщо уважніше подивитися на факти, вся ця історія не тримається купи. Ось така цитата Дмитра Кулеби. Пане Гриска, а вам не здається, що чим ближче буде саміт миру, про який ми вже говорили з вами на початку нашої розмови, тим частіше Росія буде говорити про так звані стамбульські домовленості, і тим, можливо, більше ми побачимо різних мирних ініціатив, можливо, на нову ініціативу від Китаю після візиту Путіна до Пекіну? Просто для того, щоб наші глядачі краще зрозуміли технологію, я просто поясню, що таке парафування документа. Це згода делегації на те, що в цьому документі написано. Чи був парафований цей документ, я не знаю. Я не був присутній при цьому. Російська пропаганда говорить про те, що був. І ви бачили, Путін неодноразово розмахував якимись папірцями, де, як він стверджує, знову ж таки, ми не знаємо, наскільки це правда, що там стоять підписи членів української делегації, зокрема, підпис голови делегації пана Арахамі. Чи це правда, чи ні, будь ласка, запитайте у пана Арахамі, чи він візував цей документ. Це ще не означає, що документ схвалений остаточно, тому що остаточно його ухвалюють на вищому рівні. Оскільки йдеться про характер цього документа, то він мав би бути узгоджений між керівниками держав. Чи це відбулося? Ні, це не відбулося. Чи це означає, що документ втратив свою чинність і значимість? Так. Це означає, що він не дійшов, так би мовити, до свого фінального логічного завершення. Чому це сталося? Це сталося через позицію України, тому що Україна відмовилася від цього, як стверджує російська пропаганда і сторона, парафованого нашою делегацією документа. Тобто, з точки зору міжнародного права, цього документу немає, тому що він не пройшов необхідні процедури. Його, до речі, за всіма правилами будь-які договори такого характеру
повинні пройти ратифікацію в парламенті, тобто бути схваленими найвищим представницьким народним органом. Такого теж не відбулося. Тобто документа в міжнародному правовому смислі цього слова нема. Чому він був парафований, питайте у членів делегації. Чому він не був підписаний, зрозуміло, тому що він не відповідав інтересам України. Чи будуть після переговорів Швейцарії спроби активізувати тему переговорів? Безумовно, будуть. Безумовно, ми будемо бачити, що з'являться ще якісь варіанти, крім турецького, китайського, буде ще умовний бразильський, чи південноафриканський, чи який хочете. Це робиться з тією самою метою, щоб показати, що Росія начебто за мир, а Україна і Захід проти цього миру. Дуже небезпечно, якщо цю ідею про мирні переговори підхоплять деякі наші західні партнери. Я думаю, з подачі Москви, тому що ви ж читаєте, що то Угорщина кричить на весь світ, що вона за мир, то Словаччина піднімає те саме питання, то якісь окремі статті з'являються раптом чомусь паралельно в кількох західних виданнях, то якісь експерти в лапках починають верещати в прямому розумінні цього слова про те, що треба укладати якісь мирні угоди і тому подібне. Тобто це все кампанія, яка оркеструється з Москви і яка має на меті змусити Київ відступити. Але що таке переговори про поступки України? Це означає лише одне – це похорони, поховання міжнародного права, це поховання системи міжнародних відносин, яка склалася після Другої світової війни. Отже, якщо ми чуємо від якихось західних партнерів, що треба йти на поступки, бодай одного квадратного метра української території, це означає, що принцип територіальної цілісності можна забути, а разом з ним забути про міжнародне право. Я не думаю, що це в інтересах Заходу, тому що це означатиме, що світ перетвориться на порохову діжку, і кожен сильний буде робити те, що він вважає за доцільне, тому що поряд з ним є хтось, хто є слабшим. І це почнеться те, про що навіть в найжахливішому сні, я думаю, не хочуть бачити керівники західних країн. Тому, коли я чую деякі такі, знаєте, натяки із того боку, а тепер чому з'явилися із нашого боку деякі дуже мудрі аналітики починають говорити, нам треба шукати якісь компроміси і відмовлятися від того, що зараз під окупацією, і це, мовляв, можна зробити колись дипломатичним шляхом, то це просто речі, які насправді приховують капітуляцію. Бо якщо ми не можемо повернути військовим шляхом, то дипломатично ми його ніколи не повернемо, тому що з Росією можна говорити лише з позиції сили. Це все відомо вже доволі давно, але правда не для всіх. Пане Огриско, дуже цінні ваші думки, направду. Якщо ми вже зачепили саміт миру, то тут можу згадати сьогоднішню заяву Олафа Шольца. Він сказав, що на саміті миру поки що про мирні переговори не йтиметься. А тоді для чого ми всі там будемо збиратися? Для того, щоб закріпити позиції, показати рівень делегації, рівень підтримки України наочно? Я думаю, що є політична складова, про що ми з вами сказали, але є і певні практичні напрямки. Тобто, скажімо, така тема, як спільна позиція там умовної сотні країн з питання про повернення всіх військовополонених, принцип всіх на всіх. І от якщо 100 країн каже, ми за те, щоб зараз цей принцип був реалізований, то це певна форма тиску на Росію, яка має більше полонених українців, ніж ми маємо російських воєнних злочинців. І це для нас вигідна тема. Тема ядерної безпеки, тобто звільнення Росією Запорізької атомної станції як умова того, що там нічого не станеться, тому що це найбільша в Європі атомна станція. І якщо, не доведи Господи, там щось відбудеться, накриє пів Європи.
Тобто є речі, які мають справді практичний момент, але, звичайно, в разі того, що в Москві на нього зреагують. І саме через це такий тиск може мати певну позитивну роль. Але ж ви бачите, що вже зараз, за місяць до цієї конференції, ми чуємо з Московії, що нас хочуть поставити як поганого школяра за двері і там відчитати, і нам написати ультиматуми, які ми маємо виконувати. Так от, це не можна, як сказав недавно міністр пропаганди Лавров, не можна робити ні з ким, а тим більше з Росією. Бачите, самозакоханість і самолюбування там рве всі шаблони. Продовжується. Ну нічого, я думаю, з часом це все прийде до норми, і ці всі персонажі з вовчими квитками відбудуть в Біг Гааги, а там уже міжнародне правосуддя з ними всіма розбереться. Пане Огриско, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що знайшли час. Нагадаю, для глядачів «Української правди», Володимир Огриско, дипломат, міністр закордонних справ 2007-2009 роках, був гостем «Української правди», і також закликаю вас реагувати на цю розмову подобайками та коментарями під цим відео.